Нова епоха у Брюсселі. До роботи нарешті стали новообрані керівники євроінституцій. До кабінету президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера приїхала німкеня Урсула фон дер Ляєн, а офіс очільника Ради ЄС Дональда Туска зайняв бельгієць Шарль Мішель. Як усе було, розкаже Олена Абрамович. З валізою та усмішкою на обличчі Урсула фон дер Ляєн за переїзд до нового кабінету взялася в неділю вранці, 1 грудня. Власне, це на цілий місяць пізніше, ніж було заплановано, але у символічний день – річницю підписання Лісабонської угоди, яка 10 років тому дозволила реформувати та зміцнити Європейський Союз. Це відповідальність перед європейським народом і перед засновниками ЄС, і перед усім перед нашими дітьми. Відповідальність зробити Союз сильнішим за той, який ми успадкували. Привітальну промову фон дер Ляєн виголосила разом із трьома іншими очільниками євроінституцій. Нова четвірка цього разу демонструє ідеальний гендерний баланс – двоє жінок і двоє чоловіків. Це буде справді нова сторінка в історії ЄС, запевнили вони. Ми зустрілися тут у будинку історії Європи, тому що це правильне місце для перезапуску європейського проєкту, який візьме на себе ініціативу щодо модернізації європейської демократії, підвищення її ефективності та формування нової європейської політики. Пересів у нове крісло в цей день і Шарль Мішель. Окрему церемонію з передання повноважень влаштували в п'ятницю. Дональд Туск віддав йому символ президента Європейської Ради – дзвоник. Це велика честь бути наступним президентом Європейської Ради і водночас велика відповідальність. Очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер останній місяць роботи роздавав інтерв'ю, у яких ділився секретами та визнавав свої помилки. Ще однією моєю помилкою було надто прислухатися до тогдашнього британського прем'єра Кемерона. Він просив мене не втручатися в кампанію щодо референдуму про Брекзит. І це була помилка – ігнорувати і нічого не робити. Адже ми були єдиними, хто міг знищити брехню, яка поширювалася довкола. Брекзит і став однією з причин, чому Єврокомісія в новому складі ніяк не могла розпочати роботу. Адже Велика Британія досі не завершила вихід з ЄС, а без кандидатів у єврокомісара від Лондона Брюссель не мав права робити новий старт. Зрештою, довелося просто змінювати процедури, що, власне, тут і зробили. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».